прапора. Історії та сьогодення. З ним ми йшли до проголошення самостійної України. Всім добрий день. Сьогодні ми святкуємо День державного свята, День державного прапору України. Наша країна за право, щоб наш флаг майорив на території нашої країни, платить велику ціну. Мільйони наших громадян постраждали, тисячі наших людей загинули під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, яке почалося 8 років тому. Наші хлопці боронять нашу територіальну цілісність, наш суверенітет, захищають нашу країну. Велика шана та подяка їм за їхню службу народу України. Я хочу привітати всіх з цим святом. Хочу сказати, що Україна переможе. Наш флаг буде майорити на всіх куточках нашої України, в тому числі на тих територіях, які сьогодні тимчасово окуповані. Слава Україні, слава ЗСУ, слава нашим громадянам, які сьогодні роблять все для того, щоб Україна перемогла. Зі святом вас! Оскільки вся країна зараз на День державного прапору та на День незалежності очікує масових ракетних ударів зі збоку російської армії, армії країни-агресора, ми сьогодні, скажімо так, приїхали спеціально відсвяткувати з керівництвом області, з керівництвом правоохоронних органів, з нашими військовими День державного прапора, підняти його, тому що ми хочемо показати, що ми не боїмося. Ми не боїмося, ми разом, ми поруч друг з другом, ми допомагаємо друг другу, все керівництво області, керівництво міста, всі на своїх робочих місцях, і ми демонструємо, що ми не боїмося Російської Федерації, і ми спеціально сьогодні провели цей захід. А так, хочу всіх дніпрян, всіх земляків, всіх наших рідних привітати з Днем прапору. Як сказав правильно Микола Васильович, наш прапор буде майорити над всіми окупованими територіями. Тільки разом, тільки до перемоги. І як кожен раз кажу, допомагаємо Збройним силам України. Дякую.